З нами на зв'язку Олександр Козлюк, голова земельної комісії Луцької міської ради. Вітаємо, пане Олександре. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Пане Олександре, ваша комісія нещодавно засідала, і було питання з приводу виділення земельної ділянки для будівництва багатоквартирного житлового комплексу на проспекті Відродження 32А. Це, нагадаю, біля 22-ї школи на перехресті. Там тривалий час була автостоянка. Навіть був запланований торгівельно-розважальний центр. Тепер нібито призначення цієї земельної ділянки змінилося в змінах до генерального плану міста Луцька. І там планується житлова забудова. Чому комісія не ухвалила жодного рішення? Яка була мотивація депутатів, членів комісії? Ну, першочергово я хотів би сказати, що дане питання це не було якісь видачі якогось певного дозволу чи ще щось. Давайте вернемося перед історією і просто суть даного питання просто розкажу саме по даній земельній ділянці. Дана земельна ділянка є у приватній власності даного суб'єкту господарювання, а саме підприємства Відродження Інвест, яка знаходиться за адресою Відродження 32А в місті Луцьку. Знову ж, проект рішення був підготовлений в відповідності до чинного законодавства департаменту містобудування та земельних ресурсів Луцької міської ради. Безпосередньо чітко в проекті рішення виділено питання про затвердження приватному підприємству Відродження Інвест проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміни цільового призначення на проспекті Відродження 32. А саме безпосередньо, так як ви говорили, для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Тобто безпосередньо відповідності до нашого генплану, який є сьогодні чинний, затверджений, дійсно цільове призначення буде відповідати чинності. Відповідності до регламенту комісії і відповідності до суті, я дане питання виносив як і в плані роботи нашої комісії, тобто безпосередньо, і додатково за проханням депутата неодноразово ставив її на повторне голосування. Але, на жаль, під час голосування депутати не підтримали даний проєкт рішення, і тому дане питання не було підтримано на нашій комісії. Мотиви голосування, я не готовий сказати, мотиви неголосування депутатів, якби таких не було, тільки були певні запитання щодо уточнення проєкту рішення. Тому, на мою думку, на сьогоднішній день добре було б, щоб там дійсно щось зробилося, того, що, ви бачите, яка сьогодні критична. Раніше, може, і воно слугувало перед торговим комплексом і так далі, але сьогодні вже потрібно говорити, де дійсно збільшення, скажімо так, житлового будівництва, адже ситуація на сьогоднішній день в державі критична, а саме в Луцьку безпосередньо є досить великий попит. Тому треба було фактично даного суб'єкта господарювання підтримати в даному зверненні і задовільнити даний проєкт рішення. Але це не остаточне, це рекомендаційне, скажімо так, рішення не ухвалене. Остаточно будуть ухвалювати рішення на черговій сесії, яка має по плану відбутися 25 травня о 10-й годині, але наскільки відомо, там є якісь закон щодо мораторію проведення, по-моєму, на місці сесії, то я не знаю, голова буде визначатися і нас додатково депутатів ознайомлять. Наскільки мені відомо, то закону про мораторій як такого немає. Є усна вказівка з Офісу Президента наразі утриматися від проведення сесій. І це нам повідомляли не один міський голова на Волині. Це на сьогоднішній день є прерогатива міського голови, тому на сьогоднішній день будемо чекати фактично подальших розпоряджень міського голови. Просто дивно лише одне.
Ви самі кажете, що мотивів не голосувати не було озвучено. Тобто, виходить так, що я не хочу і все? Десь так і буває. Адже я безпосередньо підтримував даний проєкт рішення. От, але, на жаль, більшості комісії однодумці не набралися, тому на сьогоднішній день проєкт рішення не підтриманий. Ну що ж, з яких мотивів кожен депутат голосує на свій розсуд. І сьогодні впливати на рішення депутата, ну, нема ні в кого такого права. Ну, депутат висловлює, власне, не лише свою позицію, а позицію своєї партії і своїх виборців, які довірили йому представляти себе в Луцькій міській раді. Представляти, ну, цих виборців. Я хотів би зауважити, в першу чергу, свою позицію відстоювати, це в першу чергу треба говорити за інтереси тих чи інших громадян, які знаходяться на тій чи іншій території, де його обрали. Це раз. Треба було б фактично, якщо є той чи інший попит, то десь таким чином. А інше питання щодо політичної складової, ну, це не є політичне питання, я це говорив і буду говорити. Це є на сьогоднішній день господарське питання міста Луцька, життєдіяльності міста Луцька. Тому сьогодні я ще раз хочу сказати, якщо є попит і якщо люди щось роблять в такий тяжкий час, треба підтримувати, їм треба давати, щоб вони сьогодні робили ці всі речі. Адже на сьогоднішній день ми будемо говорити, що інвесторів в місті Луцьку, ну, не там же є багато, щоб могли сьогодні щось робити, і та сама економіка рухалась. Знову ж, якщо б відбулося те чи інше будівництво, то ви розумієте, це знову ж забезпечення робочих місць нових, знову сплата того самого ЄСВ, знову ж податки будуть до найманих працівників сплачувати. Ну, це рух економіки, а сьогодні, ну, десь дестабілізувати чи притримувати дане питання, ну, не знаю. Принаймні, це не в моїх правилах, особисто як депутата. А як голова комісії, я зробив все відповідно до чину законодавства. Тобто, повторно на прохання депутата я ставив повторно. На жаль, дане питання, ще раз кажу, не було підтримано комісією. Але я це наголошу, що це рекомендаційний характер, адже рішення буде прийматися на сесії. Щиро дякую вам за ці коментарі. З нами був Олександр Козлюк, голова земельної комісії Луцької міської ради. До побачення. До побачення.